До нашої студії з самого ранку завітали організатор Open Air «Типічний южанин» Віра Оригінальна та квитковий агент Open Air «Типічний южанин» Юлія Борисенко. Вітаємо вас, дівчата, дякуємо, що сьогодні прийшли до нашої студії. Розповідайте, «Типічний южанин», коли, де, як можна приєднатися? 29 апреля будет мероприятие, проходит на стадионе «Юность», это возле БСМП, в 10:00 начало, и до вечера будем развлекаться. Квиточки еще есть? Звертаемся к квиткового агента. Конечно, билеты еще есть, да, их можно купить по акции сейчас, 150 гривен, смотрите во встрече, в группах подробнее. Но в день мероприятия билеты будут уже по 300, поэтому успевайте. Тобто невеличкий лайфхак від наших гостей, що варто купувати квиточки заздалегідь. А ми хочемо сказати, що у наших телеглядачів буде можливість просто зараз отримати квиточки на Open Air «Типічний южанин», просто зателефонувавши до нашої студії і відповівши на питання, яке зададуть наші прекрасні гості. Дівчата, а чим будете дивувати? Що у вас буде дивовижного? Тому що знаємо, що заготували багато сюрпризів. Вы знаете, большинство людей не совсем даже знают формат этого мероприятия, он новый. Это фестиваль, то есть ты приходишь и в 10:00, например, и ты получаешь огромное количество разных развлечений. Это будет уличная еда, это будут мастер-классы, это будет детская площадка, выставка ретро-машин, рыцарские бои. Вечером с 7 часов начинается праздничный концерт, на котором будут выступать КВНщики «Легко и просто», «Лига смеха», это команда «Де Ришелье», команда «Лукас» и «Тоби Айдервэрельд» из «Прилук», и рок-группа «Друга река». И это известная, я думаю, украинская группа. Приходите и будем слушать прекрасную музыку. Дівчата, досить насичений буде день, багато у вас буде гостей, але ми також знаємо, що буде багато майстер-класів. Хотелось бы про них детальнейше. Будет очень много мастер-классов. Будет мастер-класс по живописи, по танцам тверк. Потом будет детские мастер-классы, там и лепка из глины, и изготовление детских игрушек. Также, какой у нас там еще мастер-класс есть? Вы знаете, гуглите «типичный южанин», и вы увидите полную программу, потому что организаторы уже просто запутались. Нам так много всего пишут, нам так много мастер-классов предлагают. І буде реально круто. Новий день також гуглив «Типічний южанин» і знаємо, що окрім того, що буде майстер-клас живопису, що будуть навчатися люди малювати олією на тканині, ми знаємо, що буде сформована ціла картина, яка буде групою малюватися. Звідки виникла така ідея і хто буде вести майстер-клас? Вести майстер-клас буде відомий в Миколаєві художник Василій Нікітін, це його ідея. Он предложил для того, чтобы людей больше задействовать и привлечь на этот мастер-класс, вот такую вот активность. По-моему, это очень интересно и даже в чем-то новое для нашего города. Дівчата, а ось що у вас буде, яка родзинка, чому саме на ваш фестиваль, на ваш опен-ейр мають прийти наші телеглядачі, тому що дійсно 29-30 число у ці вихідні просто насичені подіями, чим ви найкращі? У нас друга ріка. По-моему, это самая лучшая, самая крутая рок-группа украинская. Тем более, знаете, вот есть, допустим, в Николаеве проходит Брячина, да? Это наши друзья. Вот представьте себе Брячину. Брячину все любят, но только на Брячине еще выступает «Друга река», еще проходят мастер-классы, еще есть выставка ретро-машин, еще есть детская площадка с аниматорами, с детскими развлечениями, с детскими мастер-классами. Ну, то есть, по-моему, это действительно то, на что стоит пойти. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що за номерами, які ви побачите на своїх телеекранах, ви можете телефонувати до нашої студії і отримати квиточки на Open Air «Типічний южанин». Хотілося б запитати, чому саме «Типічний южанин»? Чому така назва? Ми ж паблік ВКонтакте «Типічний Ніколаєв», тому ми організатори, і тому таке названня. Ми вирішили, що все, как бы, вот, одесситы, херсонцы, николаевцы, это типичные южане, и вот у нас фестиваль с таким вот колоритом будет проходить, то есть там вот он полностью задекорирован, будут все декорации и так далее, вот в летнем стиле, тем более погода уже позволит, будет тепло, свежий воздух и вот. А чи легко було взагалі запрошувати гостей, які будуть виступати на вашому заході, чи активно вони долучали і сказали, так, типичний южанин – це та подія, на якій варто нам зробити свій виступ?
Телефон просто красный. Правда, не успеваю даже всем отзваниваться. Очень много предложений разных поступает. Конечно, другой реке мы позвонили. И Лиге смеха мы позвонили. А остальным ребятам, допустим, там очень много николаевских ребят будет выступать. Группа ZUA, может быть, тоже телезрители наши знают. Вот, это все они как бы предлагали к нашей активности присоединиться. Вот, и мы, конечно же, мы согласились. А яка взагалі тривалість буде фестивалю? З котрої годинки і до якої, щоб люди могли запланувати свій час? И чи буде можливість приходити не на самий початок, а десь на середину? Да, мероприятие с 10 до 10, вы приходите, предоставляете билет на входе, и вам клеят браслетик вездеход, то есть вы можете зайти, выйти, допустим, вы там можете съездить домой, либо еще по каким-то делам. Мы маем дзвіночок у нашу студию. Алло, вітаємо, ви в ефірі. Здравствуйте. Доброго ранку, представьтесь, будь ласка. Николай. Вітаємо вас, Миколо. Як ми вже здогадалися, ви хочете отримати квиточки від наших гостей. Ну так. Да. Дівчата, вам слово, задавайте питання нашим телеглядачам. Здравствуйте. Такой вопрос. Вот у нас будут команды Лиги смеха. Вопрос. Вы смотрите Лигу смеха? И кто ее ведущий? Угу. Давно уже не смотрю. Ведущий, но... Что-то затрудняюсь опять. Я думаю, що досить відомий ведучий у програмі «Ліга сміху», дивиться абсолютно вся наша країна, один з найвідоміших коміків, зараз його можна побачити на усіх телеканалах. Зірвався наш дзвіночок. Що, дівчата, я думаю, що ми ще продовжимо чекати на дзвіночки від наших телеглядачів, вам кажемо дякуємо. Сподіваємось, що все пройде з успіхом і дійсно типічний Жанін стане доброю традицією, коли усі будуть гості з усього півдня України з'їжджатися до нашого міста і святкувати, зустрічати весну. Дякую вам, нашим телеглядачам. Нагадуємо, що сьогодні до нашої студії завітали організатор Open Air «Типічний Жанін» Віра Оригінальна та квитковий агент Open Air «Типічний Жанін» Юлія Борисенко. Дякуємо вам, дівчата!